Значуще свято відзначають сьогодні українці – День української державності. Цього року воно вперше святкується в нову дату – 15 липня. День української державності має свій символ – чотири тризуби, які означають боротьбу, незалежність, історію та ідентичність. Тризуб був символом князя Володимира Великого, за часів якого відбулося хрещення Київської Русі. Ця пам'ятна дата покликана нагадувати, що українське державотворення має понад тисячолітню традицію. У День української державності в Кривому Розі вшанували загиблих героїв російсько-української війни. Представники влади, депутатського корпусу, громадськості поклали живі квіти до підніжжя пам'ятників захисникам українського народу.